Миколаївській міській раді виділили кошти Миколаїв електротротрансу. Доброго ранку, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Фінансову підтримку дітей, хворих на цукровий діабет першого типу, узгодили на засіданні комісії обласної ради. З бюджету їхні сім'ї отримують по 10 300 гривень. Звернулись за фінансовою допомогою до обласної ради 256 сімей. Члени комісії обговорили, які препарати необхідні дітям з діабетом. Перша проблема – це інсулін, друга проблема – непреривне моніторування. Прибори для моніторингу цієї хвороби. Для коштів, для придбання. Ну, кошти для придбання приборів. Кошти для придбання приборів. Це за границю купляють. Ну, от ці, да, от ці деньги. І третє, це сенсори. І третє, я так зрозуміла, що окрім інсуліна, ще є ліки, які необхідно для лікування цієї хвороби. До засобів моніторингу відносяться тест-мушки та сенсори, які показують рівень цукру в крові. Також щоденно хворим на діабет дітям потрібні шприци, ланцети для проколювання тощо. Батькам дітей, які хворіють на діабет першого типу, відповідно до порядку надання адресно-грошової допомоги мешканцям Миколаївської області, які проголосовані Миколаївською обласною радою, і відповідно до цього порядку в бюджеті заплановано і проголосовано 5 мільйонів гривень, допомогти в розмірі 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян тим заявникам, які сьогодні подані на розгляд нашої комісії. Оно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб нам допомагали. Воно ефективно, звісно, але ми хочемо, щоб допомагали в подальшому. Ви ж розумієте, що до 18 років треба виростити дітей, і далі вони підуть в самостійне життя. Так і після 18 навчати, ростити. Наступного тижня засідання проведе профільна комісія обласної ради, де також візьмуть участь представники облдержадміністрації, управління охорони здоров'я, яка оцінить ситуацію з діабетом в області та шукатиме шляхи та джерела фінансування на його лікування. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Комісія узгодила фінансову допомогу сім'ям з другої спроби. На минулому засіданні 17 лютого виділення грошей члени комісії не підтримали. Виділення 10 мільйонів гривень підприємству «Миколаїв Електротранс» узгодили депутати Миколаївської міської ради під час 56-ї сесії. В сесійній залі 39 депутатів. Сесія повноважна. Міський голова Олександр Сінкевич каже, на засіданні голосуватимуть одне питання – перерозподіл 10 мільйонів гривень для комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Зокрема, ці гроші планують спрямувати на погашення заборгованості за електрику та пільговий проїзд. Без попереднього обговорення за проголосували 38 депутатів, один утримався. Це рішення дозволить продовжити процес отримання кредиту від Європейського банку розвитку та реконструкції на придбання 60 тролейбусів, модернізацію тролейбусного депо та оновлення інфраструктури в цілому. Знаєте, незрозуміло мені придбання автомобілю «Нива Шевроле». 400 тисяч гривень на охорону підприємства і те, що підняли вартість проїзду з 3 до 5. Це теж вдарило по кишенях наших виборців. Мені незрозумілі придбання меблів, ремонт актових зал, їдалень та кабінетів. Хоча ми знаємо, що в добрі часи прибуток в день, яке заробляло підприємство, відкладалось на зарплатню і на електроенергію. Прийдіть до нас на підприємство, ми вам покажемо всі цифри, розкладемо всі сумніви, які у вас є, ми на всі питання дамо відповідь. Мене підтримають мої колеги з транспортної комісії. Відкрийте нам місто, дайте нам замість маршруток працювати тролейбусами, і ми покажемо вам результат. Ми замість 30 мільйонів будемо заробляти 130 мільйонів. Які проблеми? Давайте вирішимо це питання, і неважливо, я буду там директором чи хтось інший. Більше інформації дізнавайтесь за півгодини о 8:00. Не перемикайтесь.